Каска, тактичні окуляри, іграшкова зброя. В такому спорядженні щодня виходять на імпровізований блокпост 10-річні хлопці з села Кам'яне Запорізької області. Тут зупиняють автівки та збирають гроші на допомогу ЗСУ, розповідає волонтер Даніель. Я тут вже як півмісяця, я прийшов сюди, вони вже тут стояли. І мені не було з ким гуляти, то я прийшов до них і вже тут стою з ними. Ми збираємо, зупиняємо машини, ми їм не вимагаємо гроші, ми просто деколи вони можуть самі дати. І потім ми дзвонимо тіті Ларисі, і вона забирає і передає їх в банк на ЗСУ. Зібрані кошти хлопці передають волонтерці Ларисі Лубінець. Одного разу зупинились вони, як завжди, слава Україні, героям слава, і у них є своє вітання, і кажуть, чи збираєте ви гроші на ЗСУ. Я кажу, да, ви. І ми збираємо, ми хочемо вам віддати. Нині жінка збирає гроші на Starlink та Powerbank до нього для 56-ї бригади. Каже, юні волонтери вже передали їй 1400 гривень. Військові на знак подяки також передають хлопцям подарунки – каску, тактичні окуляри, нашивки та смаколики. Ми зупинили фуру і вона нам дала суппайок. Та деякі взяли коробку конфети нам давали, коротше, багато солодкого давали. На пост хлопці заступають одразу після онлайн-уроків. Чергують, а ввечері сідають за домашнє завдання, каже Артем Деменін. Ми виходимо в 11, а закінчуємо десь в 6-5. А іноді взагалі в 7 закінчуємо, а проходимо в 8. Хлопці кажуть, нині продовжують облаштовувати свій блокпост. Стоятимуть тут до перемоги. Кирина Галунова, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.